Вітаю, друзі! Приїхав я трішечки пофрезерувати город. Власне кажучи, тут, я не знаю, сутки 4. Планую посіяти червоний буряк. Так, вітер дує, отак я стану. Планую посіяти червоний буряк і, можливо, морку. Коли буду сіяти, не знаю. Чому? Тому що погода не года. Воно твориться, бачите, що. Сніг, дощ. По моркві і рано, тому що вона любе тепло, рано посієш, все рівно доведеться чекати. По бурякам кормовий я посіяв і столовий по великому рахунку теж можу сіяти, тому що він витримує прохолоду і невеличкі заморозки. Кормовий більше витримує, червоний, столовий трішки менше, але все ж таки, як практика показала, стоїть нормально. Морку сіяти можливо і зарано, чому? Тому що їй треба для проростання плюсові температури, відповідно, трішечки ми пізніше її посіємо. Ну, а приїхав зі своєю фрезою, ширина по характеристикам 71, колеса транспортировочне, я вам скажу, дуже гарна річ, не треба нічого не піднімати, не заносити, воно собі потихеньку їде, ти за ним йдеш, і ще й оця защіпка, ось дивіться. Тримається дуже. Ага. Вималась завжди дуже просто. Ну а сьогодні по великому рахунку одною рукою так і є. Фреза має 50 кілограм. Тобто хлопці, які роблять якісь причандалі до даного мотоблока, повинні бути десь в районі 50 кілограм. Тоді мотоблоком легко буде працювати. Якщо легеньке, то голова хоч цього, хоч рідного, все рівно вона буде переважувати. Не дарма її робили в таку вагу і близько там начебто 30 з копійками копачка і решта десь 30-50 кілограм для того, щоб можна було на мотоблоці нормально працювати. Поїхали!
сантиметрів 10. Щось занадто. Чи що воно таке, не зрозумів. О, це хоч щось схоже. Другій швидкості сантиметрів 10, це щось занадто. Трішки став перепочити, а тут сісти, посидіти і нема де. Трішки глейкувата земля. Ну, оце. Вона не повинна так зліплюватися. Коли кидаєш камушок, він повинен розсипатися, а він не розсипається. Хоч вона так земля і не за руки не береться, але ще рано. Погодка шикарна, картинка я маю на увазі. А так дує з усіх сторін. Плюс ще час від часу сніг пролітає. Ну, ладно, попробуємо ще трішечки. Замерз, бідолага. Головне збить сантиметрів 7 ґрунту. Садить на 3-4 сантиметра, але місцями, де буде більше, де менше, десь колеса продавляться мотоблоком, якщо я рішу, що буду сажалкою садити. Відповідно, краще, коли трішечки на пару сантиметрів глибше. Вони всі рядочки будуть загребені. Забивається перейом часточок. Фреза гарна, що перій вигрібає. Це я руками поліз. Не брав я з собою, я не розраховував, що його, що він уже буде оброблятися. Я думав, що до нього ще далеко, а виявилося, що він уже поруч, ну нічого. Через 14 днів перій починає пропадати. Ну, зараз він уже трішечки дав кольору. Відповідно, може він уже починає пропадати. Але чекати немає коли. Пішов сніг знову. Не то, щоб перій пропав, треба 14 днів. Щоб він постояв, як зелена маса, і виготував. Тоді він пропадає, але не факт, що він зійде знову. Чому? Тому що... Але
залишаються цілі. Так і в мене колись було, коли пиріг пропав, а потім із пазушних почок пішов він знову рости. Так що така цікава рослина. Сніг по ярку.
Маринка понесла. Перелью газу.
Ну, оце і все. Дуже дякую. Залишаємося на каналі. До нових бачень. Ще будемо сіяти бурячок.